Величний, багатий своєю духовністю, з унікальною історією, прикрашений автентичним розписом та сповнений українським духом, який панував тут з часу зведення святині. Таким ми побачили у селі Великий Ключів на Коломийщині храм преподобної Параскеви Сербської. Саме про нього нещодавно розповідали засоби масової інформації через знахідку, яку виявили майстри під склепінням будівлі та яка підтвердила непохитну віру людей в майбутнє української держави. Навіть у ті часи, коли здавалося б усе втрачено і надія на відродження незалежної України згасла. Та відданість і боротьба, щира молитва і віра здатні, як котре переконуємося, здійснювати мрії. Колись, кажуть місцеві, існувало одне село Ключів. І тільки згодом його розділили на два, додавши прикметники «Великий» і «Малий». Щодо назви, яка походить від слова «ключ», то, каже місцевий священник отець Юрій, все через струмок. У нас є такий потічок, річка. Якщо дивитися згори, то він у вигляді ключа. Отак, згідно з версією, невеликий струмок і дав назву двом населеним пунктам – Великому Ключеві і Малому. Щодо першого, то територія села, направду, настільки обширна, що священник з дяком і паламарем, аби освятити усі помешкання на водохреща, змушені об'їжджати, а не обходити обійстя, як це заведено в інших населених пунктах. Погодьтеся, таку колоритну картину побачиш не у кожному селі. У нас великі села, ми, знаєте, так, є 11 кілометрів так, 12 кілометрів так, тих 40 квадратних кілометрів села. Ну, гарне село, люди гарні, побожні, молодь ходить до церкви, багато, дуже. Тут рідкісні такі є села, щоб молодь так відвідувала, як у нас в селі Великому Ключеві. Ця побожність і любов до спільного місця молитви передавались у селі з покоління у покоління. На жаль, не збереглися відомості про час побудови у Ключеві першої церкви. Згадка про першого священника була вже в 15 столітті, коли Ключів ще не ділився на великий і малий, або один Ключів, і згадка є про першого священника, який вже був тут. Напевно, християнство тут було ще раніше. У селі знають про існування церковці, яка була перед храмом, який нині слугує вірянам Великого Ключева, місцем спільної молитви. Передання наших односельців говорить, що згорів він саме від свічки, яку забули загасити, і той храм згорів. Та все ж, як символ відродження, вдалося тоді від вогню врятувати найбільшу реліквію села. Це образ Святої Параскеви. Ікона нашої покровительниці Святої Преподобної Параскеви Сербської. Кажуть, що вона збереглася ще з того храму Божого, який був тут, який згорів. І про це, напевно, свідчать такі, напевно, тут було підгоріло, що заклеювали, як могли тоді. Так її реставрували, і вона якраз на горному місці у святилище, святеє святих. Напевно, преподобна Параскева стала тоді до помочі вірянам, аби побудувати нову церкву. Хоч як не було прикро, але люди гуртом взялися за будівництво просторого величного храму, який, переказують у селі, звели вже на новому місці. Дерево возили з Молодятинського лісу і говорять, що волів замерзала слина, що був такий великий мороз, і тоді не було ні тракторів, ніякої техніки, возили це все волами і конями. І привезли дерево, як ми бачимо, там на корчмищі, у горі, там, де зараз знаходиться школа, там були три корчмі. І туди привезли дерево і хотіли побудувати там церкву. Але якимось дивом за одну ніч дерево переносилося якраз на це саме місце, тут, де стоїть наша церква. І навіть говорить така легенда, що не лишилося слідів на снігу, і всі дивувалися, як це дерево згори перенеслося на це місце, де зараз стоїть наш величавий храм. Можливо, сам храм не схотів бути на місці поблизу шинків, де лилося спиртне і шуміли п'яні забави. Тому й обрав собі нову місцину.
Перечити після такого чуда, напевно, у селі вже ніхто не став, тож у Великому Ключеві на пагорбі розпочалось будівництво церкви з дерева. Зроблений з сосни, привезені матеріали ці з Молодятинського лісгоспу. І в лютому місяці він був рубали ці дерево, тому що воно було якраз спеціально, має бути рублено у лютому місяці, щоб не червотечини не було, щоб довго служили. Цей Божий храм починали будувати 1862 року і вже закінчили будівництво 1865 року. У 2015 році ми святкували 150-ліття. Будівничими храму преподобної Параскеви, згідно з тими ж таки переказами, були майстри з Космача. Велична, простора будівля і нині захоплює своїми розмірами і витонченою архітектурою. Можемо тільки уявити, як раділи і пишалися своєю церквою люди у той час. Пан Дмитро – дяк у третьому поколінні. До нього його батько і дід співали хвалу Всевишньому у цьому храмі. Каже, звук тут наповнює кожен куток. Дуже гарно звучить, акустика гарна, така, все дуже гарно. Співати легко, дуже легко співати. Розписувався цей Божий храм відомим на той час художником Павлом Запорозьким, який був східняк з Кропивницького, але емігрував до Львова, який закінчив художнє училище в Одесі, потім у Перемишлі. І такі відомі храми розписував він. У церкві на дверях однієї з коморок збереглася письмова пам'ятка, на якій чітко вказано час, майстра та ініціаторів розпису церкви. Бачимо історичний напис художника Павла Запорозького про те, в який рік розмальований цей Божий храм. Робота мальована церкви в Великому Ключеві розпочата року Божого 1933-го за отця пароха Володимира Рогожинського і закінчена 1934 року при отці пароху Ігнатію Вовчуку. А далі перераховано усіх тодішніх мешканців села, які були ініціаторами розпису церкви. І, направду, зображення на стінах заворожують автентичністю. Справжньою родзинкою храму є хресна дорога. Подібні, виконані рукою цього майстра, можна побачити тільки в одному з храмів Львова та у сільській церкві біля Перемишля, нині Польща. Ось хресну дорогу ми бачимо. Таких 14 зображень, 14 стацій, які написані також тим художником відомим Павлом Запорозьким, які збереглися з 1933-34 року у нашому храмі. Нещодавно під час реставрації вівтарної частини храму майстри натрапили на іншу знахідку, пов'язану з розписом церкви. Під час робіт, коли ми знімали цю ікону, вона була прибита цвяхами, і коли ми зняли її, то тут виявилося тризуби на цій стороні, і на кожній стороні чотири було ікони. Ці ікони ми зняли, і тоді виявили чотири тризуби. Це є ікона великомученика Дмитрія Солунського, ікона князя Володимира, який хрестив Київську Русь, архістратига Божого Михаїла і княгині Ольги. І під цими ікрами під цими іконами з фанерою були наші герби, тризуби. Можливо, ті тризуби були намальовані тим же самим художником, який розписував цей храм Павлом Запорозьким. І ті самі написані на фанері ікони, якими були закриті ці тризуби, також були написані ним. То чому ж майстер вдався до таких дій? Чому закрив тризуби іконами? Відповідь проста. Через чужинську владу, яка панувала у той час на нашій землі і люто ненавиділа Україну і її знаки. Які символізують той дух нашого побожного українського народу, який шанував ті символи. А так, як і за Польщі, а потім пізніше за радянської влади, це було заборонено в громадських місцях за Польщі, а
тим більше у Божому храмі. Спочатку тризуби, прикрашені хрестами, намагалися замалювати. Про це свідчать сліди від фарби на деяких з них. Бачимо трошки гірше зображення тризуба, яке, напевно, хотіли замалювати, а потім вирішили, напевно, по-іншому, щоб закрити його іншим зображенням, іконою. Напевне, майстри, люди, які у той час були поруч, мали віру і переконання, що українська держава таки відродиться і тризуби побачать сонячне світло, а нащадки з вдячністю згадуватимуть їх вчинок. А те, що люди Великого Ключева завжди прагнули незалежності України, свідчить їх активна участь у збройній боротьбі проти більшовиків у час Другої світової і навіть після її завершення. Хлопці молоді брали в повстанській армії участь. І це було багато людей. Рахуйте, що вся молодь, хто не пішов на війну, значить, повинен був нести якусь відповідальність. Якщо не служив у війську УПА, ну, то був зв'язковим, приносив їсти. Отака була справа. Напевно, саме через це у 50-ті роки у селі більшовики розмістили цілий гарнізон карателів, які безупинно вишукували патріотів. Шукали в соломі, в сіні, шукали з писами такими, пробивали, шукали повстанців наших. І за образом у нас була така кухонька, за образом був портрет, фотографія, верніше, Андрія Шептицького. Вони знайшли і почали, ну, якби не Роман Іванович Косар, то тато мог, хто знає, чи не був би вивезений у Сибір. Роман Іванович Косар, про якого згадує пан Дмитро, це директор місцевої школи. Його ім'я, до речі, знаходимо на пам'ятній таблиці ініціаторів розпису церкви. Тобто вчителював він у Великому Ключеві досить довго. Дуже розумна людина була. Ви знаєте, він з Львівщини приїхав сюди, він багато захищав наших односельчан, від, щоб не вивозили в Сибір. Він мав зв'язки, так можна сказати, розумно поступав і з російськими солдатами, тут у нас гарнізон був, і з нашими хлопцями-повстанцями. То було все зв'язок, він робив, мав такий підхід, що і до тих, і до тих, і всі його слухали. З війною пов'язана ще одна історія про зникнення великоключівського дзвона. Його зняли із дзвіниці напередодні німецької окупації. Переповідають, що закопали, але як не старалися місцеві знайти його уже у наш час, та так і не змогли. Куди він зник, ніхто не може сказати. Якщо б була група людей, яка його ховала, все одно це язик наш ворог, він би видав. А другий варіант, можливо, віддали, церковна управа віддала німцям, щоб не населення не гинуло, бо з німцем бесіда була коротка. Нині ж, як і у час Другої світової війни, чужинець знову пре на Україну, прагнучи захопити її землі, поневолити і знищити її народ. Та знову на захист стають патріоти, серед яких чимало мешканців Великого Ключева, які зі зброєю у руках нині боронять батьківщину. Бо так вже ведеться тут з діда-прадіда. Дуже гарні люди, жертовні. Ті люди, які створюють той живий храм у цьому храмі Божому, які відвідують постійне богослужіння, особливо молодь. І цим випрошуємо тої Божої ласки для того, щоб настав той мир. Це є духовний центр, це сюди приходить, я беру по собі. Я приходжу в свято, неділю, це я відвідую. Вже дуже багато років я тут заряджаюся позитивною енергією. Розумієте, я позитивом заряджаюся, мені, то я ледве жду, аби в неділю знову дзвін задзвонив, аби я йшов до церкви. Розумієте? І, по-перше, священники у нас прекрасні. Прекрасні священники, такі сіювачі, які засіяли зерно, і то зерно дало плоди, приростає. Два роки назад у мене виникла ідея відкрити недільну школу в селі, в церковній резиденції, де є гарне приміщення. І туди у нас є 70 записаних діточок, які відвідують недільну школу в нашому селі. Це є наше майбутнє. Саме за щасливе і вільне майбутнє мешканців Великого Ключева, Прикарпаття і України загалом щодня звучить молитва у храмі преподобної Параскеви Сербської.
А коляда – це також молитва з подякою, прославою і проханням, яке спрямовують віряни до Всевишнього у час різдвяних свят. Бо знаємо і віримо, що добро завжди мусить перемогти зло. Боже благословення і успіхів нам у тому, що ми найбільше бажаємо. Христос народився. Славімо Його! Явив ти себе сьогодні світові, і світ твій, Господи, відзначився на нас, що свідомо співуємо тебе. Прийшов ти, явився ти, світи недосяжний. Чергова сторінка програми «Храми Прикарпаття» перегорнута. Уже чимало таких позаду, та ще, сподіваємося, багато-багато попереду. Бо ця об'ємна книга церков нашого краю має дуже вдосталь історії. І з кожною прочитаною я переконуюся, що не поміщаються усі відомості у коротку розповідь нашої відеороботи. Проте тішуся, що втрачені у програмі епізоди живуть у пам'яті людей, з якими ми спілкувалися. Вони ж передадуть їх уже прийдешнім поколінням. Тож досліджуйте, записуйте і діліться з нами, а ми розповімо це широкому загалу. До побачення!